Камінь, якого відкинули будівничі, став каменем наріжним. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні преподобні отці, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Час Великого Посту – це час істинного покаяння. Тобто, це є добра нагода перевірити наші життєві орієнтири. Ба навіть більше. Це є добра нагода пізнати правду про самих себе. Побачити стан нашого духовного здоров'я. Але серед різних аспектів цього стану духовного життя є один, можливо, найважливіший. Час покаяння і Великого Посту є доброю нагодою перевірити властиво, що є основою мого життя. На що чи на кого я опираюся в моєму житті? Хто є тим, який надає мені певність всім тим моїм вчинкам, планам, думкам? Хто є моєю точкою опори, на яку я остаточно опираюся, зокрема тоді, коли мені є найважче? Коли переживаю якусь кризу, якусь біду, якесь лихо. Хто є той, на кого єдиного можна опертися, щоб не захитатися повіки? Можливо, якраз на це питання, яке є ключовим питанням пошуку духовного в часі Великого Посту, дає нам сьогоднішнє Євангеліє. Марко нам змальовує стан розслабленого чоловіка, тобто паралізованої людини, яка справді у своєму тілі не має точки опори, не може стати на свої власні ноги. Можливо, хто хоча б раз в житті переживав власну слабкість, нездатність покластися на самого себе, на свої власні сили, дуже часто відчув себе безпорадним, а тоді зрозумів, на кого окрім себе ще можна покластися. І ось Марко нам змальовує добрих приятелів цього розслабленого чоловіка. Вони беруть його на його ложі і несуть до Христа. Цікаво, що їхнє переконання, що саме цей учитель, який тим животворчим Божим Словом воскрешає померлих, уздоровляє хворих, є той, до кого потрібно принести їхнього розбитого, розслабленого друга. Вони чинять такий одчайдушний крок, як сьогодні ми чуємо, через те, що так багато було людей, які прийшли, щоб послухати Христа, і неможливо було доступитися фізично до нього, вони розкрили покрівлю і спустили на ношах цього розслабленого чоловіка перед очі Ісуса Христа. І Христос, бачачи їхню віру, промовив: «Бадьорися, відпускаються тобі твої гріхи». Цікаво, що там, серед тих слухачів, знайшлися книжники і фарисеї, законовчителі цього народу, які, чуючи те слово про прощення, вважають, що Христос богохулить. Тому що вони не бачать,
в ньому присутнього Бога. А добре знають, що гріхи відпускати людині може тільки один Бог. Але цікаво, що Христос пов'язує між собою цих дві дійсності. Стан здоров'я, здатність стати на власні ноги із гріхом людини. І тому, оздоровляючи цього хворого, ставлячи його на свої власні ноги, Христос промовляє над ним слово Божого прощення, Божого милосердя, ламаючи уявлення тогочасних законовчителів про дію, присутність самого Бога. Так, як ті віруючі друзі розірвали стелю, щоб знести перед очі Христа розслабленого, так само Христос ламає оті стереотипи людських уявлень про Бога. Він об'являє себе, живого Бога, який ось тут своїм словом приносить справжню точку опори для цього чоловіка. Він є тим, на кого єдиного кожна людина може і повинна покладатися. Тому-то у сьогоднішньому апостольському читанні лист до євреїв нам цитує оцей месіанський псалом з такими дивними словами. «Сказав Господь Господеві моєму, сядь праворуч мене, а я покладу ворогів твоїх під ніжком ніг твоїх». Це були слова Бога, сказані до ізраїльського царя, який у своїй боротьбі з ворогами шукав точки опори, шукав істинного союзника. А Господь йому каже, сядь тут біля мене, а я покладу твоїх ворогів тобі під ніжком ніг твоїх. Я є той, на якого єдиного можеш і повинен покластися. Я є той наріжний камінь, винівши якого падає вся будівля. А знайшовши який, людина завжди знайде істину, справжню точку своєї опори. Лише той, хто покладається на Бога, не захитається повіки. В часі Великого посту так важливо себе запитати, а на кого я покладаюся? Що є моєю особистою певністю в тому житті? Більше того, яке місце займає у моєму житті саме присутність мого Господа? Чи я дійсно на нього покладаюся? Сьогодні Христос начебто відкриває перед нами по-новому поняття дійсність гріха людини. Коли людина грішить, вона втрачає точку своєї опори. Гріх призводить нас до нашого внутрішнього розпаду. Коли людина віддаляється від Бога, вона втрачає життєві орієнтири і цю опору, яка дозволить їй стояти твердо навіть на своїх власних ногах. А Боже милосердя, покаяння повертає нам назад той наріжний камінь у наше особисте життя. Кожного разу, коли ми каємося, ми когось знаходимо. Знаходимо не тільки у своєму внутрішньому житті, але знаходимо у Господі, який начебто себе вкладає, підкладаю у моє особисте життя. Коли ми каємося, коли Господь Бог нам відпускає наші гріхи у тайній сповіді, це Він мені і вам каже.
прощаються тобі твої гріхи, встань, бери свої ложе і йди додому. Тому в момент, коли часами нам ми вважаємо, що все валиться з рук, той світ, в якому ми живемо, начебто розпадається. Що нам потрібно в цю хвилину робити? Нам потрібно шукати Христа через наше покаяння. Бо покаяння – це є шлях до уздоровлення. Покаяння – це є шлях віднайдення того єдиного, на якого можна і потрібно опертися у нашому житті. Ми сьогодні просимо, Господи, Ти силою свого милосердя є сьогодні присутній між нами в Україні. Ми так сьогодні шукаємо різних союзників, на силу яких можна би було опертися в нашій боротьбі, зокрема з тим агресором, який на нас сьогодні напосідається. Господи, поможи нам віднайти Тебе, єдиного істинного Бога, який нам, українцям, сьогодні скаже: сядьте праворуч мене, я покладу ворогів ваших під ніжком ніг ваших. Господи, вилий уздоровлюючою силу свого милосердя на Твій народ. Прийми нас у нашому покаянні. Промов до нас своїм уздоровляючим словом. Нехай Твоя сила, Твоя благодать дасть нам точку опори, опершись на яку ми ніколи не захитаємося повіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!